Африканський слон – не тільки найкрупніша, але й найважча в світі сухопутна тварина. Його вага може досягати 6 тонн. Величезні бивні сягають 3 метрів у довжину, а рекордна вага одного з них склала 117 кілограмів. Маючи масивне тіло, довгі хоботи, величезні бивні, африканський слон по праву заслуговує звання однієї з найбільш фантастичних тварин планети.